Виставка робіт заслуженого художника України Андрія Надєждіна відбулася в обласному музеї мистецтв, що у Кропивницькому. Митцю виповнилося б 60 років, втім хвороба забрала його життя в жовтні минулого року. В своїй колекції є, маю його роботи, як, наприклад, високих мистецької творчості, високохудожні роботи. Мені вони подобаються, особливо його натюрморти, та два в мене є, ну, дуже гарні. Тому я вважаю, що Андрій Михайлович залишив яскравий слід. На виставку завітала рідна сестра художника Оксана Журавель. Жінка згадує, Андрій малював з дитинства. При тому у нас в архіві, в домашньому, зберігається такий альбом з його роботами. І там роботи буквально з трирічного віку. Дуже цікаві роботи. Батько мій, Михайло Надєждін, народний художник України, на даний момент він зберігав роботи, з самого початку переживав за те, щоб його здібності Андрія розвивалися. Понад 20 років Андрій Надєждін працював в музеї Осьмьоркіна, викладав в художній школі, був мистецтвознавцем. Окрім того, що писав картини, писав і вірші. Збірку його творів також презентували на виставці. А один з віршів продекламував актор театру «Корифеїв» Олексій Доршев. Зате я знаю, як злітати вись і підніматись на крилах до Бога. Я знаю так, що таке печаль, коли немає сил подати голос, і як булатну страху сталь тонкі ламає золотавий колос. В експозиції 40 картин. Виставка в музеї мистецтв триватиме щонайменше 2 тижні. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.